Привіт, друзі! Нові зміни перетину кордону в сторону України від завтра, від 24 лютого. Якщо ви будете прямувати в сторону України, то вам вже не потрібно буде встановлювати додаток вдома, при тому, що не потрібно вже мати ані тесту, ані сертифікату щеплення. Ви не потрапите вже на самоізоляцію, як це було до цих пір. Звичайно ж. Посилання на офіційне джерело МОЗ Міністерства охорони здоров'я я залишу в описі до цього відео. А від вас, друзі, прошу поділитися цією інформацією з вашими друзями колегами, тому що ця інформація є досить важливою. Ваша думка, друзі, у зв'язку з чим це зробили? Тому що кількість захворюваних в Польщі, наприклад, не падає, а в Україні що впала. Дайте, будь ласка, відповідь, свою думку, залиште її в коментарях. Ну і звичайно, друзі, побачимося в наступному випуску. Сподіваюся, що я коротко поділився корисною інформацією.